Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Батьківський протест. У Лісогрінівецькій тергромаді виступають проти оптимізації 5 шкіл. Небезпечне селфі. Стан хлопчика, якого уразило струмом на даху вагона, залишається важким. Ціновий стрибок соціальних хліб на Хмельниччині подорожчав майже на 50 копійок. 5 шкіл оптимізують у Лісогринівецькій ОТГ Хмельницького району. До громади, нагадаю, увійшло 14 сіл. З вересня у 6 населених пунктах замість загальноосвітніх та шкіл 1-2 ступенів залишаться початкові, які стануть філіями Стовпченецької школи. Таке рішення прийняли депутати місцевої ради. Педагоги, які залишаться без роботи, і батьки школярів виступають проти такого рішення. Більше про це розповість Дарина Денисенко в інформаційному випуску о 20:30. Важким залишається стан підлітка, якого уразило струмом на залізничному вокзалі у Славуті. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. Хлопець переніс 2 операції, попереду ще кілька хірургічних втручань, каже лікар. Нагадаю, 13-річний хлопець постраждав 5 квітня. Він виліз на вагон потягу на місцевому залізничному вокзалі, аби зробити селфі. Стан 13-річного Родіона Прокопчука нині важкий, каже комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. Він переніс 2 хірургічних втручання. У хлопця опіки обличчя, шиї, грудей та живота. Найбільше постраждали обидві ноги, розповідає лікар. Важка опікова травма, прооперований двічі, виконалася операція некректомія і заміщення дефектів штучною шкірою. Опіків загальна площа 48%, з них до 30 глибоків. Родіон пояснює, разом з приятелями грались на залізничному вокзалі. Згодом школяр заліз на вагон. Я, Сергій, Владик пішли, поїхали на ЖД вокзал в місто Славута. Хотіли погуляти. Я лазив, і я не знаю, що тоді сталося, то напомню голос Владіка і все. Діти підліткового віку найчастіше стають жертвами екстремальних селфі, каже психолог Галина Топольницька. Заради гарного кадру та лайків у соцмережах вони забувають про безпеку. Ця проблема, вона не є такою однобічною, вона багатогранна, тому що і в першу чергу я вважаю, що на такі небезпечні селфі штовхає і в тому числі дефіцит спілкування і дефіцит часу на виховання в батьків. Статистики щодо травмування підлітків при спробі зробити селфі на потягах поліцейські області не ведуть, каже старший інспектор з особливих доручень управління ювенальної превенції обласної поліції Марія Баранюк. Цифри загальноукраїнського масштабу озвучують у департаменті охорони праці та промисловості безпеки Укрзалізниці. У 2017 році під час спроби зробити селфі травмовано 7 осіб, 2 з яких смертельно. Під час зацепінгу 10 осіб, 2 з яких загинули. Окрім довготривалого та дороговартісного лікування, Родіону Прокопчуку знадобиться ще кілька хірургічних втручань, пояснює лікар-комбустіолог Оксана Хуторцова. Буде виконуватися ще декілька оперативних втручань по заміщенню дефекта шкірного покриву. І стан хворого залишається важкий. В опіковому відділенні Хмельницької обласної лікарні стан хлопчика вдалося стабілізувати. Але прогнозів щодо його одужання тут не роблять. Михайло Жила, Тетяна Пресикар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. У Віньковецькому районі затримали підозрюваного у шахрайстві на спробі відкупитися від кримінальної відповідальності. Про це повідомив керівник Городоцької місцевої прокуратури Сергій Стецюк. За його словами, за закриття кримінального провадження чоловік запропонував слідчому Ярмолинецького відділу поліції 5 тисяч гривень. Сьогодні під час передачі частини мічених грошей 1 тисячі гривень працівники Городоцької прокуратури спільно з співробітниками Хмельницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції затримали підозрюваного. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловікові запобіжного заходу. Майже на 50 копійок подорожчав соціальний хліб Хмельницького хлібзаводу. Про це повідомила заступник директора підприємства «Хмельницьхліб» Олена Романенко. За її словами, головна причина – підвищення цін на борошно та енергоносії. Востаннє подорожчання продукції цього підприємства відбулося 1 лютого цього року, розповіла телефоном Олена Романенко. Ціна хліба на Хмельницькому хлібзаводі піднялася на 5% або на 42 копійки.
із-за того, що з 1 квітня була піднята ціна на газ на 7,5%, а також піднялася ціна борошна на 5%. І ми змушені були підняти ціну хліба. Останній раз ми ціну хліба піднімали 1 лютого. Стан пожежної безпеки у 49 закладах масового перебування людей позапланово перевірили працівники ДСНС області. У всіх були виявлені порушення. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Сергій Яцух. 49 керівників закладів за порушення вимог пожежної безпеки притягнуто до адміністративної відповідальності. За словами Сергія Яцуха, у перевірених закладах найчастіше були відсутні автоматичні системи протипожежного захисту. Нагадаю, позапланові перевірки закладів масового перебування людей в області розпочалися 2 квітня і триватимуть 3 місяці. За цей час фахівці ДСНС області перевірять майже 1500 дитячих садочків, шкіл, лікарень та торговельно-розважальних закладів. Ви дивитеся «Подільську панораму», далі анонс її другої частини. Батьківський протест. У Лісогрінівецькій тергромаді виступають проти оптимізації 5 шкіл. Жереб кинуто. Випускники єдиного в Україні прикордонного вишу місце проходження служби обирали жеребкуванням. Історичним флешмобом та спільним танцем відкриватимуть цьогорічний туристичний сезон у Кам'янці-Подільському. Курсанти і офіцери Академії Державної прикордонної служби обирають місце проходження служби. Відбувався розподіл шляхом жеребкування під наглядом комісії. Випускники витягали білети, зазначені місцем охорони кордонів, крім зони АТО. Передував розподіл у залік державної атестації, який став, каже начальник кафедри фізичної підготовки Академії Андрій Мельников, підсумком фізичної підготовки майбутніх прикордонників. Розпочався залік із легкоатлетичного кросу. Перед жеребкуванням у випускників розпочали іспити в залі державної атестації. Це, каже начальник кафедри фізпідготовки Андрій Мельников, підсумок тренування впродовж навчання. Всі з нетерпінням чекають цього випробування. Воно знаменує собою завершення періоду навчання в академії. І на цьому випробуванні визначаємо загальну витривалість наших слухачів. Сержант Івана Стельмащук пробігла 1000 метрів на відмінно. Дівчина каже, нормативи від початку навчання і до випуску підвищувалися, але вона системно тренувалася. Та цей кілометр, говорить Івана, був найважчим за її курсантську практику. Вчора ми закінчили тільки сесію, вчора були екзамени, вчора були заліки, а сьогодні ми вже маємо вкладатись наповну. До процесу розподілу шляхом жеребкування сержант каже, ставиться позитивно. Всі отримують єдині однакові умови для того, щоб почати свою службу на первинних офіцерських посадах. Майор Олександр Цопа говорить, перед розподілом не хвилюється. Каже, хотів би служити поближче до Чернівців, звідки родом, але військові не звикли вибирати місце проходження служби. Як держава скаже, так вже й буде. Офіцер розподіл методом жеребкування вважає справедливим. Я вважаю, що це демократичний підхід до цього питання, тому що воно виключає різні прояви корупційних проявів. Ну і певним чином людина сама обирає свою долю. Крос протяжністю 3 кілометри майор Цупа пробіг на відмінно. Офіцер каже, не сумнівався в високому балі, бо стежить за своєю фізичною формою. Я думаю, що я здав на відміну, тому що цьому передувала певна підготовка. А щоб мати право вибору на розподілі, слід було закінчити академію з найвищими оцінками з усіх дисциплін, каже ректор вишу Олег Шинкарук. Враховуються при розподілі питання навчання, це дипломи з відзнаками, це відмінники, це сімейні пари, це учасники АТО. Першими на розподіл запрошувалися офіцери. Із 8 випускників-відмінників 4 заявили про своє бажання служити в Донецько-Луганському окрузі, як от майор Олександр Мандзюк. Директор департаменту особового складу адміністрації Держприкордонслужби України Микола Маланчій каже, таку систему започаткували 2 роки тому і вона себе виправдала, каже генерал-майор. Це першу чергу дає можливість нам уникнути, мінімізувати вплив на сам розподіл і дає можливість військовослужбовцям самостійно вирішити питання, де проходити службу. За жеребкуванням стежили 6 членів комісії з регіональних управлінь Державної прикордонної служби України, представники громадських організацій, Служби безпеки України та засоби масової інформації. Після офіцерів на жеребкування запрошувалися курсанти, і всі випускники академії після 27 квітня вирушать до місць проходження служби. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 233 мільйони гривень цьогоріч надійде з державного бюджету на Хмельниччину, за які планується збудувати в області 26 нових амбулаторій первинної медичної допомоги. Про це на прес-конференції сказав директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Яків Цуглевич.
Ми побудуємо цього року 26 нових амбулаторій, дві зробимо реконструкції і капітальний ремонт. Всього буде задіяно 42 об'єкта, забезпечення матеріально-технічно повністю, автомобіль і квартира для сімейного лікаря. Це дуже важливо. На формування спроможної мережі первинної медичної допомоги держава виділила кошти Хмельниччині в рамках Закону України про розвиток сільської медицини. Палац спорту у Хмельницькому будуватимуть за кошти державного і міського бюджетів. Про це повідомив начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Звести його планують на вулиці Прибузькій 5/1А. Затверджено постанову Кабінету міністра, яка передбачає при наявності виготовленої проєктно-кошторисної документації виділення коштів на співфінансування, виділення також коштів з державного бюджету або з фонду регіонального розвитку на дані об'єкти по всій Україні. Ми подали відповідні заявки, кошти передбачили, всі умови виконані. 1 200 000 було передбачено на виготовлення проєктно-кошторисної документації. За пропозицією депутатів виділили на співфінансування ще 5 мільйонів гривень за рахунок коштів міського бюджету. Фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер», присвячений Дню довкілля, відбудеться в обласному центрі. Його ініціюють серед хмельницьких старшокласників. За словами заступника начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олени Мандзій, відбіркові тури плануються на 16 та 17 квітня у міському будинку культури. А гала-концерт фестивалю 23 квітня на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о 13 годині. Фестиваль проводиться в трьох номінаціях: це еко-проект цьогоріч, еко-пісня та співана поезія та еко-мода. Еко-проект – номінація, яка цьогоріч буде вперше презентуватися, це відеоролики на тему збереження екології, висвітлення проблем екології нашого міста в першу чергу, а також нашої країни та шляхи її подолання. Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському відкриють у суботу 21 квітня. Це буде ювілейний 10-й за ліком сезон. Він матиме назву «Кам'янець магічний». Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. У день відкриття планують влаштувати історичний флешмоб. 200 людей в старовинних костюмах вийдуть на вулиці Старого міста. Після цього учасники дійства виконають спільний танець, який може увійти до Книги рекордів України, повідомила Альона Кузема. У цьогорічному сезоні в Кам'янці-Подільському заплановано 30 фестивалів. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.